Доброго ранку, слава Україні! Вітаю вас і глядачів преса. Героям слава, розкажіть, будь ласка, на якому ви напрямку, бодай, і яка там зараз ситуація? Запоріжжя, Запорізька область, ситуація напружена і складна. Ну так, в декількох словах, наші тиснуть на ворога, ходять в атаки. Ворог ходить в контратаки, ходить жорстко, працює арта з обох сторін, і наша безперервно, і російська. Є ділянки, де там стрілкові бої відбуваються там, за ту ж саму сіру зону, хоча сьогодні це досить умовне поняття, вона може складати від 100 метрів, там 400-500, ну зовсім там буквально всього нічого. Вони намагаються вибити наших з тих позицій, які вони втратили в ході крайніх боїв. Активно використовують авіацію. Їм для гелікоптерів підвезли оці керовані ракети, які буквально от ми там моніторили, дивилися, тільки минулого року прийняли на озброєння. Вони б'ють по наших опорниках, за нашою технікою полюють, плюс арта їхня накриває постійно, якби, ну і їхні десантники і спецпризначенці ходять в контратаки, рубяться вони, звісно, жорстко. Ну, успіхи у них вкрай обмежені, максимум там якийсь окоп відбили, і то буває таке, що відбили, потім наша арта їх накрила, і вони знову відійшли. Але фактично вработано, так воно виглядає, принаймні, що все наразі зупинилося, і вже маємо, яке то у нас, 17 жовтня, і я би ризикнув припустити, що найближчим часом ми не зможемо дійти до Токмаку, взяти його і так далі, тому подібне. І це означає, що, в принципі, напевно, можна припустити, що український цьогорічний наступ завершується там, де він наразі завершується. Чи можете погодитися з такою оцінкою? Ну, дивіться, тут переривалося з того, що я зрозумів. По-перше, від Роботіна залишилася тільки назва. Це маленьке містечко, де до повномасштабної війни жило менше, ніж 500 жителів. Раз. По-друге, є тактичні успіхи і просування на певних ділянках фронту, пов'язані вони з тим, щоб вирівняти, і щоб те, що я казав, росіяни не заганяли нас у вогневі мішки. Два, по Токмаку наша арта до нього вже дійшла і дійшла крепко, тому що б'є по Токмаку і за Токмаком, розбиваючи російську логістику і їхні склади боєприпасів, та ж сама західна дуже класно працює, але знову ж таки, вона не те, що працює не тому, що вона така класна, вона західна і нам її дали партнери, а тому, що нею керують наші вправні козаки-артилеристи, і наша аеророзвідка класно працює і моніторить, фіксує, передає дані про російські позиції. А стосовно наступу, напрямків, подій і так далі, командування дає задачі, Легіон Свободи їх виконує, все. Головне кожному виконувати ті поставлені задачі, які він отримує, тоді буде досягатися успіх. Абсолютно. Ну, я маю на увазі, що, знаєте, в нас, якщо люди хочуть хороших новин, гарантовано, вони йдуть кудись в інше місце і там їх шукають. Для нас важливо, в принципі, говорити з людьми, які є, беруть участь у бойових діях і можуть сказати трошечки правди про те, що відбувається там насправді, і почути оцінку від людей, які безпосередньо свою можуть дати оцінку того, що там є, знаєте. Тобто це важливо, мені здається, для суспільства знати, що відбувається зараз на передовій, як насправді, які наші шанси. Тому що якщо в нас, насправді, ми виходимо з якихось, знаєте, тільки добрих новин, то потім в суспільство очікування, що ми от там все візьмемо, все заберемо і так далі, тому подібне. Але за це платять потім звичайні люди на передовій, бо всіх же щось зігріті дуже очікування. Тоді, як, наприклад, в якійсь обороні вони могли би бути кориснішими, вбили би більше москалів і взагалі би лишили себе самі живими. Ну, це теж ж може бути і така логіка, правда? Ось тому я, власне, це запитую, а не тому, що я хочу там підважити якусь, не знаю, логіку командування або зневірити всіх, посіяти зневіру і так далі, тому подібне. Ми просто журналісти, ми просто медіатори між тим, що є в реальності, і тим, що суспільство, яке має право знати реальність, для того, щоб потім приймати рішення стосовно важливих справ, повинні би бути знати. От і все.
І я це кажу, да, тому що мій швагер, да, наприклад, вчора знову поранений. І він зараз в Дніпрі в лікарні. Із нього дістали 10 уламків. І це просто, я означаю, що насправді йде дуже, йдуть дуже жорстокі бої. Ви теж про це кажете, зрештою. Ось. Всього-навсього. Да, дивіться, ви абсолютно все правильно кажете. На жаль, ну, ми теж спостерігали, принаймні двічі, коли певні коментатори, при всій повазі до них, давали необґрунтовані прогнози, результати. Через це виникала якась, знаєте, така інформаційна колотнеча, яка, ну, скажімо так, негативно впливала на інформаційні, там, можливо, якісь очікування завищені суспільства, плюс були там незрозумілі вкиди, якісь такі бравурні заяви. Насправді, ви абсолютно правильно робите, що включаєте хлопців з фронту, наших свободівців, там, з-під Бахмута, з-під Лимана, з-під інших там точок, тому що, ну, вона, може, і крива, некрасива та правда, але принаймні ми маємо розуміти, що відбувається, ті, які проблеми є, і об'єктивно говорити про те, що ворог вчиться, ворог набуває досвіду, ворог те ж саме, там, беремо Запорізьку область, да, ті ж самі там мотострілки російські, які зараз стоять проти нас, вони зараз облаштували полігони на тимчасово окупованій території, вони проводять злагодження свого поповнення, їм підвозять ті ж самі квадрокоптери, модернізовані, тому просто і легко тут не буде. І навіть ті проблеми, які ми озвучуємо, і буває таке, що навіть і прилітає за це, але ми їх озвучуємо для того, щоб певні посадовці, чиновники, командири і начальники ухвалювали рішення, і ті рішення йшли нам на користь, бо від цього залежать наші перспективи в наступальних операціях і вирішення тих же самих там соціальних, побутових питань наших хлопців, тому що від цього теж багато залежить. Зараз он буде затяжні дощі в Запорізькій області, погіршується погода, і теж там воно буде мати вплив на це і на облаштування, і на побутове, і на медицину, і на забезпечення наших хлопців. Для того і треба про все це казати. Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, чи залучають вас, чи запрошують вас до марафону «Єдині новини», наприклад, там коментувати ситуацію? Ну, мені пару разів доводилось там виступати, але є люди, які там, скажімо, мене туди запрошують, тому для до них питання, якби, озвучував проблемні питання по наших загиблих побратимах, там, яким не видають документи їхнім родинам. Інші проблеми, якби, ну, мені нема на що нарікати. Я зрозуміла. Ви знаєте, я часто бачу, наприклад, дописи волонтерів, скажімо, про те, що люди, в нас проблеми, ми не можемо назбирати гроші, або нашим підопічним потрібно одне, друге, третє, там величезний перелік потреб наших військових, окрім того, що вони отримують якусь зброю і так далі, але є ще якісь такі витратні матеріали, які беруть на себе волонтери. І часто пишуть про те, що не дивіться або не зважайте на те, що говориться в марафоні «Єдині новини», тому що насправді реальність інша. Ну от буквально сьогодні мені теж трапився допис волонтерки про те, що в Авдіївці там страшно, там пекло, будь ласка, нам треба назбирати на якісь там безпілотні літальні апарати, і не зважайте на те, що говориться в «Єдиних новинах». Чи треба ще далі отак от якийсь робити такий вигляд, що ну, в нас все добре, і ми перемагаємо, і все окей, тому що волонтерам, наприклад, складніше якось переконувати людей в тому, що не так все й добре, і що треба далі ще допомагати військовим? Ну, по забезпеченню скажу так. Мені «Свобода» купила бронік, шалом, турнікет, аптечку. Колеги по роботі, звідки мене мобілізували служити, купили мені коптер, рюкзак і так далі. По забезпеченню, ну, в мене так. Тим паче ми більше в добровольчому підрозділі. Ми знайшли варіант, як себе забезпечувати. По тим підрозділам, які, можливо, іноді звертаються по забезпеченню, ну, знаєте, треба дивитися кожен випадок окремо. Буває, на жаль, такі випадки, коли просто лінуються так само там якісь служби забезпечення просити, легше попросити волонтерів. Про це теж треба казати. Іноді просто простіше, легше, грубо кажучи, там комусь
подають волонтерів, тому кожен випадок треба розбирати окремо. Є різні варіанти залучення тої чи іншої допомоги. Є ті волонтери, яким я особисто довіряю, у мене є можливість, я їм донатю, або благодійні фонди. Тобто тут, я ж кажу, треба розбирати кожен випадок окремо. А стосовно того, ви кажете, що хтось там каже, все хорошо, все замечательно. Ну, я вам щойно це сказав, що треба різні думки слухати і експертів, і хлопців з фронту, а висновки кожен буде робити сам на своєму рівні. Я у вас в ефірі колись виступав, давав інформацію з фронту, а в студії який інший експерт давав свої експертні оцінки. Був баланс думок, ну, канал «Еспресо» це забезпечує. Іншим каналам ніхто не заважає так само робити. Ну, давайте відверто казати. Ну, ніхто ж нікому це не заважає робити. Запросили, послухали, а глядачі самі зробили свої висновки. От і все. Ви знаєте, тут з'явився такий невеличкий медіа-скандал. Журналісти дізналися, що на зустріч, закриту зустріч до президента, в офіс президента запросили деяких представників медіа і представників телеграм-каналу. Ну, тобто, це так анонімний телеграм-канал, хто та людина, яка представляє, незрозуміло, але от потім, чи перед тим, з'явився допис Джокерта. І він написав, там така фотографія Михайла Подоляка, і про те, що Михайло Подоляк давно працює в медіа, він на цьому добре знається, тож давайте, хай він буде міністром інформаційної політики і культури. І от... Буквально людина, яка відповідала за інформаційну складову президента Януковича. Я просто не знаю. Це політтехнолог, чи це людина може бути міністром? І міністерство так і називається інформаційної політики і культури? Культура на другу? Культура інформаційної політики. Ну, тобто, але в Джокера, бачите, як воно написано, що інформаційної політики, а далі вже йде культура. Тобто, це та людина, яка би мала курувати і відповідати за медійне наповнення, ось цей допис в тому телеграм-каналі, за медійне наповнення того, що відбувається в медіапросторі України, тобто розказувала би в єдиних новинах, як виглядає картина світу в Україні, тобто формувала би якусь нову реальність. Пане Костянтине. Да, стосовно інформаційної політики, я можу казати виключно за своїх хлопців і за себе. Те, що ми озвучуємо в ефірі, це те, що ми особисто бачили, особисто знаємо або перевірили мінімум з двох незалежних джерел. Коментувати всіх інших поважних добродіїв, ну, це трошки не до нас. Я можу коментувати ситуацію на тих ділянках, де стоять наші хлопці. І всіх закликаю чергове до того, щоб перевіряти будь-яку інформацію, до інформаційної гігієни, тому що зараз дуже багато вкидів, російські псошники теж не сидять сложа руки, вони теж роблять багато вкидів. Бувало таке, що і українські коментатори їх підхоплювали і поширювали. Але, я ж кажу, кожен завжди може перевірити інформацію, тому що інформаційна війна, вона теж потужна, тому треба дотримуватися інформаційної гігієни. Від цього, врешті, залежить наша національна безпека і питання виживання української нації. Дякую вам, пане Костянтину. Костянтин Денисов, боєць Легіону «Свобода», до нас з Запоріжжя включався.